19 вересня 2017 року у Гадячі відбулася низка заходів, спрямованих на підвищення правових можливостей жителів району. Так, з метою підвищення рівня правової освіти громадян із числа державних службовців, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування відбувся семінар із циклу «Актуальні питання розвитку правової спроможності територіальних громад на Полтавщині». Учасниками семінару стали посадові особи органів місцевого самоврядування Гадяче, селищні, сільські голови, секретарі сільських і селищних рад, державні службовці, голови та члени громадських рад при адміністраціях Гадяцького та Лофицького районів, працівники юридичних служб органів виконавчої влади та місцевого самоврядування Гадяцького району. Учасники дізналися про актуальні питання розвитку місцевого самоврядування на Полтавщині, завдання правового, організаційного та методичного забезпечення надання безоплатної правової допомоги, напрями та форми протидії рейдерству в аграрній сфері, а також про діяльність органів влади та місцевого самоврядування по запобіганню безробіття в сільській місцевості та пенсійну реформу в дії. Серед учасників було проведено анкетування щодо оптимізації надання безоплатної правової допомоги в регіоні. У рамках роботи мобільної точки доступу до Бюро правової допомоги члени мобільної групи також провели вуличне інформування громадян про їх права та механізми їх реалізації і захисту. Додатково повідомляємо, що мешканці міста та району можуть отримати безоплатні правові консультації, звернувшись до Гадяцького бюро правової допомоги за адресою місто Гадяч, вулиця Шевченка, 5. У роботі засідання взяли участь виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Сергій Бондаренко, голова районної ради Володимир Нікітенко та перший заступник міського голови Геннадій Дроботя.